Молодь – наше майбутнє, джерело нових ідей та змін. Саме від вас залежить, якою буде наша країна завтра. Ви – інтелектуальна та творча еліта, надія України. Бажаю вам енергії, натхнення і віри в завтрашній день. Знання та наполегливість – ключі до великих перемог. Вітаю вас з Днем молоді! З правдивою повагою, Михайло Поплавський.